Наразі плануються роботи по підсиленню фундаментів, улаштування підпірної стінки. Все це пов'язано з тим, що у прошлому році була виявлена розвивання тріщин по фундаментам і по стінам цієї будівлі. І оскільки це могло привести до непрогнозованих наслідків, було заявлено департаментом гуманітарної політики технічний звіт, інструментальне дослідження і відповідний технічний звіт у спеціалізованій ліцензованій організації, яка виконала ці роботи. І висновок, який вони дали, це аварійна, четверта категорія, аварійна будівля. Відповідно до цієї категорії, ми повинні заклад зупинити експлуатацію і виконувати роботи з усунення тих чинників, які погрожували до руйнування будівлі. Наразі ця робота почала проводитись після цього звіту. Буде виконуватись проектна документація по відповідним роботам щодо підсилення конструкції. І далі, після виконання робіт, заклад буде функціонувати в попередньому стані. Школа перестала працювати, так сказати не можна, тому що школа не перестала працювати. Діти навчаються, вчителі працюють. Єдине, що ми навчаємося на території інших закладів освіти. Це з другого семестру. Так, це в інтернеті було.